Амністію українським воїнам. Завтра під стінами обласної адміністрації відбудеться національний маніфест. Представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода», Національного корпусу, Правого сектору та Всеукраїнської громадської організації «Сокіл» передадуть звернення до обласних депутатів, прем'єра та президента з вимогою негайно підписати закон України про амністію у 2016 році. А також під час сесії обласної ради активісти виголосять ще низку вимог. Зокрема, про націоналізацію російського капіталу в Україні, припинення постійного зростання комунальних тарифів та продовження діючого мораторію на продаж землі. Дуже багато хлопців, які воювали, є незаконно ув'язнені. І президент в 2016 році ще повинен був написати закон про амністію, який не був підписаний через те, що у зв'язку з таємним протоколом до Мінських домовленостей амністія повинна бути і для сепаратистів, і для наших людей, якщо він її підписує.